Виловлювати сміття із річок. У нашому краї встановлять спеціальні конструкції, які будуть допомагати боротися із заторами на водоймах. Закарпатська ОДА звернулася до керівництва кожного району з проханням визначити місця, де буде можливо цей проєкт реалізувати. Про це повідомив перший заступник голови облдержадміністрації Мирослав Білецький. Робочі групи вже почали проводити виїзні засідання. Сміття у річках – традиційна і дуже болюча тема для Закарпаття, особливо під час паводків. Була дана вказівка щодо опрацювання спільного з експертами відповідного рівня можливих місць, локацій для розміщення конструкцій, які би допомагали перенаправляти або виловлювати ПЕТ-пляшки з річок з подальшим їх вибором і відправленням на переробку. Дана робота розпочалася вже. Триває. На минулому тижні Хуцька райдержадміністрація проводила таке обстеження на Вільшанському водосховищі. На днях була в Ужгородській райдержадміністрації на річці Уж. Було підібрано декілька локацій, одні з них є кращі, інші – запасні. На Закарпатті ж вивчали подібний досвід і адаптували його під потреби нашого регіону. ПЕТ-пляшка, каністри, інша пластикова тара – усе це пливе водами нашого краю під час паводків. Дана робота розбита на декілька етапів. Перший етап – це вибір місця, другий етап – підбір відповідної конструкції, яка би відповідала ряду факторам, таким як простота, легкість, антивандальний аспект, щоб воно досить так довго попрацювало і не було пошкоджено, а також відповідно до самої гідрології річки. Тонни сміття, які пливуть річками, не тільки забруднюють води сусідніх країн, а й надзвичайно шкодять природі Закарпаття. Ця конструкція, звісно, вона буде працювати на плавуче сміття. Це може бути і органіка, це може бути і, так я вже вище казав, ПЕТ-пляшки. Звісно, є велика, такий досить суттєвий аспект – це наші річки, вони гірські і досить часто відбуваються паводки на них. І основна задача інженерів – це спроєктувати або передбачити певну роботу цих конструкцій в такі пікові навантаження, які би убезпечили вивід із ладу цієї конструкції. Уже незабаром виїзні наради проведуть у Рахівському, Тячівському, Мукачівському та Берегівському районах. За результатами роботи експерти визначать локації по всій області, які найкраще зможуть виконувати завдання із вилову сміття.